Ну, насамперед хочу сказати, що кількість хворих зменшилася. От в мене є по двох лікарнях. В центральній міській клінічній лікарні 49% зайнятих місць, які передбачені під ковід. В міській клінічній лікарні номер 1 47% ліжок зайнято, зокрема 136 ліжок зайнято, і в центральній міській клінічній лікарні 208 ліжок. Загалом ми маємо 715 ліжок для дорослих і 30 ліжок дитячих для пацієнтів від ковіду. Ситуація стабілізувалася. За останню добу ми фіксуємо у нашій громаді тільки 63 випадки, тобто і ця цифра, в принципі, вже тримається другий тиждень. Ну і по всіх показниках сьогодні би мала наша область вийти з червоної зони. Проте нас турбують заяви деяких політиків, зокрема і голови обласної державної адміністрації, і інших, про те, що наступного тижня буде продовжена червона зона. І це після того, як сам прем'єр-міністр і міністр охорони здоров'я вже два тижні кажуть, що Івано-Франківщина виходить і буде прийняте рішення щодо виходу до червоної зони. Дивіться, шість тижнів, Руслане, так. Шість тижнів в червоній зоні, тобто наступний тиждень це буде сьомий тиждень. Якщо ще додати січень місяць, тобто ну це три місяці підприємці не можуть працювати, і це вже таке соціальна напруга. Ну просто космічно зростає. Щодня є акції протесту, щодня підприємці приходять, і незважаючи на ту обіцяну допомогу, і ми там 2000 гривень даємо з міського бюджету, якраз прийняли порядок, як будемо виплачувати до 8000, що буде держава виплачувати ще 2000. Тому ми відчуваємо цю соціальну напругу. І потрібно, ніхто не каже зняти карантинні вимоги загалом, але дати можливість людям при певних можливостях працювати, ну сьогодні це є обов'язок нашої місцевої влади, обов'язок міської ради. Тому маю звернення депутатів міської ради, які вимагають скликати сесію, відповідно, розглянути таке питання і звернутися, щоб все-таки нарешті на Івано-Франківщині, зокрема в місті Івано-Франківську, зняли червону.